Український кризовий медіа-центр продовжує свою роботу, і тема наступного брифінгу – чи боротимуться проти дискримінації судді, які проковтнули її щодо себе. Просимо спікерів до слова. Дякую, вітаю абсолютно всю глядацьку і слухацьку аудиторію, котра долучилася до трансляції. Моє ім'я Лариса Донисенко, я ведуча громадського радіо «Правозахисниця», і сьогодні я модерую, власне, виступи двох адвокаток правозахисниць, які будуть представляти інтереси і боротися за права суддів, які почуваються дискримінованими. Чому вони почуваються дискримінованими і чому вони зараз не з нами? Ми про це будемо детально говорити. А насамперед, я хочу представити своїх колежанок. Юлія Чербатюк, адвокатка правозахисниця. Вітаю Юлію. І Оксана Гусь, адвокатка. Отже, перше питання, насправді, достатньо прозоре. Чому нарешті і зрештою судді не серед нас? А чому вони свій голос в даний момент віддали вам? Всім доброго дня. Лариса, дякую за те, що нас представили, використовуючи фемінітиви. Це окремо болісна тема, яку ми останнім часом відчуваємо у соціальних мережах. Якщо говорити, чому судді не з нами, вони з нами. Просто вони з того боку моніторів або екранів. І це пов'язано з тим, що вони судді. Я хочу сказати, що у нас була дуже палка дискусія з приводу того, чи потрібно бути в цьому залі суддям на цьому брифінгу. І судді хотіли цього, і ми довго сперечалися, але було прийнято рішення, що це буде недоцільно робити. Це буде недоцільно робити з етичних питань, з питань, які піднімаються у кодексі судової етики. Це буде неетично робити, тому що ми не хотіли, щоб весь бруд, який зараз лється в соціальних мережах, було винесено ось сюди, і це були якісь незрозумілі дебати. Тобто, в принципі, люди вирішили залишатися в рамках кодексу суддівської етики і не відчувати на себе негативний тиск, який, в принципі, зараз можна це відстежити в соціальних мережах. Я правильно вас, Оксана, розумію? Так, саме так. Я сподіваюся, що в подальшому вони почуватимуться вільніше, як і кожна громадянка і громадянин нашої країни, котрі хочуть оскаржувати дискримінаційні дії стосовно себе. Менше з тим, Юлія, я хочу запитати вас, ви представляєте інтереси і, власне, будете здійснювати правозахист 8 суддів. Ніби їх не так багато, але за цим, я знаю, стоять трохи інші цифри, можете докладніше пояснити. Так, дякую, Лариса, вітаю усіх. Ми дуже тішимося, адвокати, що суддівський корпус нарешті пішов захищати свої права. Я трохи розкажу, чому взагалі сталася така ситуація з різними підходів до суддів і чому такі різні конкурси. На сьогоднішній день після судової реформи і застосування різних законів дуже різні категорії суддів утворилися. По-перше, це судді, які обралися строком на 5 років, і строк повноважень яких закінчився або не закінчився. Судді, які вже обрані безстроково, і по новому закону також уже судді обираються безстроково, достроково, вибачаюсь. Є судді, які пройшли кваліфікаційне оцінювання, і є такі, які не пройшли кваліфікаційне оцінювання. Різниця дуже заробітна плата у таких суддів. Їм, крім того, що я не зазначила, що є різні інстанції, це суди першої інстанції, апеляційні, касаційні, які також дуже різняться, і це створює дискомфорт всередині спільноти, скажімо так, суддівської. Судді нарешті дочекалися конкурсів, тому що довгий час така судова реформа була затягнута, і ми знаємо, що катастрофічна ситуація зараз в судах, коли є такі райони, де навіть немає жодного судді, і справи направляються в інші суди для розгляду. Це дійсно дуже
складна ситуація і для суддів, і для суспільства, і це додаткове навантаження. Але у нас після конкурсу, який було оголошено 1 серпня 2019 року, з'явилася категорія суддів, які не мають права податися на конкурс і перевестися в інший суд. Таким чином, у нас є підготовлені дані, близько 2300 суддів не можуть станом на 20 серпня взяти участь у такому конкурсі. Юлія, який це відсоток, якщо ви володієте цими даними, стосовно загальної кількості суддівства в Україні, тобто оці понад 2000 суддів, які, в принципі, зависли десь серед правосуддя, який це відсотковий показник? Ну, у нас є інформація, що згідно рішення Ради суддів від 5 липня із 5285 суддів, лише 4128 мали повноваження на здійснення правосуддя. Тобто фактично, ну, майже 50% суддів. Тобто фактично половина суддівства в Україні просто зараз зависла і, в принципі, не може правити правосуддя в країні. Це не зовсім так. Це ми говоримо зараз про суддів, які не можуть бути переведені, тобто не можуть приймати участь в конкурсі на переведення. А не можуть вони мати можливості бути переведеним? Да, переведеним із-за того, що порядком якраз про умови переведення і про проведення цього конкурсу передбачено, що не можуть взяти участь судді, строк повноваження яких закінчився, і ті, які не пройшли кваліфікаційне оцінювання. Тобто там визначена певна категорія осіб, які можуть, а всі інші не можуть відповідно. Проте є рішення Конституційного суду України за 2018 рік, 4 грудня, які говорять про те, що судді, які не мають повноважень по незалежним від них підстав, це сюди відносяться також судді, які не пройшли кваліфікаційне оцінювання, в них зберігається їх статус, і вони нічим не відрізняються. Таким чином ми вбачаємо, і самі судді вбачають, що фактично порушено їх право бути переведеним і приймати участь в цьому конкурсі. Я хочу тепер надати слово Оксані. Оксана, зрештою, от у мене кілька питань народилося, допоки говорила Юля. Фактично, Юля сказала, що запроваджена от так паралельна ієрархія або новий класифікатор суддівства. Крім того, що судді в нас завжди були судді першої інстанції, судді апеляції, судді Верховного суду, так воно зрештою і залишається, але окрім цього, існують судді з різним маркером повноважень, з різним статусом. От наразі в мене виникає питання, якщо люди не пройшли кваліфікаційне оцінювання, чи можуть вони настільки бути впевненими, що вони готові на рівні з колегами, котрі пройшли це кваліфікаційне оцінювання, а бути суддями в інстанціях першої або ж апеляційної взагалі приймати участь в конкурсі. І в чому тут проблема? Тому що от зараз нас чують люди, котрі собі уявляють, от людина не здала, наприклад, якийсь іспит, інші здали. Чому вона хоче, щоб до неї ставилися так, як до тих, хто цей іспит здав? Ну, Лариса вміє ставити гарні питання, дякую. Зараз невеличка ремарка, якщо Юля хоче, вона відповість. Я просто хотіла звернути увагу, ось ми починали говорити з того, чому лише 8 суддів, або чому аж 8 суддів, або-або. Варто звернути увагу на те, що це 8 суддів, які вирішили захищати свої права в законному порядку. Є майже 200 підписів під зверненнями до Верховної Ради правосуддя, до Вищої кваліфікаційної комісії суддів, суддів, які теж не згодні з цим конкурсом, але вони просто далі не пішли, вони висловили свою думку. Тобто це було публічна незгода, але далі, наприклад, стосовно оскарження, люди не задіювали цю модель правостосунків. Так? Юль, давайте, напевно, ширше поговоримо, і Оксана долучиться до цієї розмови. Отже, в чому
тут порушення процедури і порушення правила рівного підходу до всіх. Ви вже згадали рішення Конституційного суду України. Якщо можна, просто більш детально і більш популярно, в чому проблема? Чому нерівні процедури і в чому тут дискримінація? Я ще додам трохи до попереднього вашого запитання. Фактично, люди не пройшли кваліфікаційне оцінювання не тому, що вони не здали якийсь іспит. Це важливо. Да. А тому, що в грудні 2018 року були опубліковані графіки, і ці графіки на 2019 рік. Тобто, в принципі, масу суддів не можна в один день оцінити. Ну, Вища кваліфікаційна комісія так вирішила, що вони будуть оцінюватися відповідно до графіків. І вони не встигають всіх оцінити, скажімо так, да? Тому люди просто чекають свою чергу, а не просто не здали кваліфікаційне. Тобто вони ще не пройшли цю всю процедуру. І вони не пройшли по незалежним від них підстав. І тут, я так розумію, важливим буде зауважити, що і рішення стосовно укладання графіків з оцінки кваліфікації, і рішення стосовно проведення конкурсів, а це стосується або ж переведення, це стосується або ж, власне, чого ще, проводить один той самий орган, це Вища кваліфікаційна комісія суддів. Я права? Так, так. Да. Вони якраз дуже багато зараз говориться про те, що ВККС, ну якщо ми будемо використовувати абревіатуру, має дискреційні права, повноваження, вибачаюсь, на проведення таких конкурсів, на оголошення, то ну, ми, правозахисники особисто, я, скажімо так, можу сказати свою точку зору, що обмежувати право і ставити не в рівні умови – це не є дискреційними повноваженнями. Це вже, коли такі дискреційні повноваження порушують права людей, то це вже є свавілля. На дискреційним повноваженням ВККС є визначити дату, наприклад, да? Тобто це, ну, розсуд органу, який здійснює самоврядування, але цей розсуд повинен бути в межах закону. Стосовно дискримінації, чому хтось її бачить, а хтось її не бачить. Ну, взагалі, тема дискримінації до цього була так трохи скрита від такої широкої маси людей, скажімо так, і суддів, суддівського корпусу, тому що зазвичай чомусь вважали, що дискримінація – це стосується якихось незахищених верств населення або вразливих. Ми про це дуже багато говорили, і я в себе на сторінці завжди це пишу. Чомусь це стало якоюсь дивиною в нашому суспільстві. Але я можу сказати, що градус вже, мабуть, такий пішов цього толерування нами усіма, що ми вже допустили саме в суддівському корпусі. Дискримінація – це завжди дискомфорт для людини. І в одній і тій самій ситуації одна людина себе почуває добре, скажімо, а інша – погано. Ну, зараз спробую зовсім таким простим прикладом описати, щоб було зрозуміло. Приходить хтось із батьків додому, не будемо говорити, хто мама чи тата, щоб не порушувати гендерний наше рівенство. І приносить двом діткам своїм, які однакові, да, скажімо так, за віком, або їх однаково люблять, від зайчика приносить яблучко і дає одній дитині. От у іншої дитини виникає питання, чого їй не дісталося щось від зайчика. Ну, вибачте, вже таке порівняння, але якщо зовсім вже, як то кажуть, на пальцях пояснювати. І от виникає перше те, що виникає у людини – це дискомфорт. Друге – це відчуття несправедливості. Да? Тобто однакові діти, в однаковій ситуації, але одній дитині щось дали більше, другій дитині цього не дісталося. І виникає питання, чого? Оце є дискримінація. Це пряма дискримінація, коли в одних тих самих умовах до однієї людини відносяться краще, а до іншої гірше. Або надають можливість, чи допускають до чогось, чи не надають можливість. Дуже важливим
аспектом стосовно дискримінації, коли ми вже говоримо далі і не тільки про національне законодавство, є наскільки це було пропорційно взагалі і наскільки це було необхідно в демократичному суспільстві. Да, якщо ми вже будемо говорити з точки зору трьохступеневого тесту, який застосовує Європейський суд з прав людини. І от саме... Верховному суду України при розгляді цих позовів прийдеться, ну, він змушений буде відповісти на це питання, чи була така нагальна потреба не допускати таку кількість суддів в порівнянні з іншими кандидатами. І ми маємо справу з конкуруючими інтересами, і знову це оцінку треба буде дати Верховному суду України, чий інтерес важливіший, да, для вищої кваліфікаційної комісії був в даному випадку. Я хотіла би передати слово Оксані. Оксана Гусь. Оксано, ну, Юля навела достатньо такий простий приклад, але мені видається тут ще важливо зазначити, що батьки у порівнянні з дітьми мають домінуючий статус, так чи інакше. Вони мають відчувати посилену відповідальність за рішення, будь-яке, яке вони доносять або ухвалюють. Але в випадку, якщо цей кейс перенести з приватного простору в публічний простор, наприклад, це школа, в нашому випадку це орган управління і адміністрування, так чи інакше, це Вища кваліфікаційна комісія суддів. От що тут важливо зрозуміти, дійсно, можливо, трохи ще розширеніше поговоримо про нерівне ставлення або ж дискримінацію. Прошу. Я перепрошую, літом застудилася. Дивіться, якщо ми говоримо про ВКК, у нас виникає наступна ситуація. У нас в державі є один орган, який приймає рішення. У нас в державі є велика кількість суддів, які працюють, які намагаються працювати, які працюють в різних містах. Доля всіх цих суддів залежить, в принципі, від рішень Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Сьогодні вийшло 8 суддів. Завтра, можливо, не вийде ніхто. Післязавтра, можливо, вийдуть всі інші, але це може призвести до... Перепрошую. До колапсу судової системи в цілому. Тому що вже зараз, коли ми як адвокати приходимо в суди на місцях, ми розуміємо про те, що там, не знаю, з 5 суддів приймати рішення можуть 2. Один. Є суди, де взагалі немає нікого. І тут виникає питання в тому, тобто проблема не в тому, що судді не пройшли кваліфікаційне оцінювання, тому що не хотіли. Проблема в тому, що орган, який має забезпечити належне функціонування судової системи в Україні, не здійснює адекватних і належних дій. Тобто, простіше за все сказати, що ви не маєте права. Простіше за все. А навіщо проводити оцінювання? Ну, ось серйозно, ось навіщо проводити оцінювання? Для чого? Для того, щоб судова система запрацювала. Та кому ця судова система потрібна в цій країні? Ну, тобто, для мене виникає питання, я, наприклад, як громадянка України, До суду звертаюся як до останньої інстанції. Я до суду звертаюся за справедливістю. Коли я пройшла вже все. У мене є дві опції. Умовно кажучи, взяти, там, не знаю, палицю і йти бити когось, або піти до суду захищатися. Я приходжу до суду. Якщо мені повезло, в суді є суддя, який може чинити правосуддя. Він виносить рішення. Але якщо це ми говоримо про палицю, так, а якщо ми включаємо туди, що мене дискримінували, то те, про що ми говорили в прес-релізі, да? Чи може суддя, який дозволяє дискримінацію у відношенні себе, побачити цю дискримінацію? Тобто дискримінація – це така штука, коли ви її ніколи в житті не побачите, якщо не дасте собі можливість допустити, що вона є. Ось як тільки ви допускаєте можливість того, що дискримінація існує, ви починаєте бачити. Все дуже просто.
От ми вже трохи поговорили стосовно того, що дійсно зараз класифікатор суддівства розширився через проведення реформи правосуддя, зокрема, яка вже триває 2,5 рік. Але на ваш погляд, чи не будуть відчувати кандидати і кандидатки, які бачать в цій ситуації для себе зелене світло, що тим самим ті, хто зараз оскаржують ці процедури, позбавляють права на професію, права на кар'єру їх? Дякую за запитання, я навіть кашляти перестала. Дивіться, все дуже просто. Дуже зручно говорити, що не на часі сьогодні, тому ось, Юля, не на часі тобі сьогодні йти на брифінг, бо я тоді не піду на брифінг, а мене відібрали. Ну, серйозно. Ну, тобто, про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що якщо ми живемо в правовій державі, то в такому випадку ми повинні дотримуватись вимог закону. Все, крапка. Закон однаковий для всіх. А для бідних, для багатих, для суддів, для прокурорів, для адвокатів. І це безліч можна перераховувати. Тобто, якщо ми говоримо про те, що я ж пройшла цей конкурс, я ж можу піти на роботу, я ж нарешті дочекалася, чому вони мені заважають? Вони не заважають, вони відстоюють свої права. Вони відстоюють свої права, даючи вам приклад, як вам завтра потрібно буде відстоювати свої. Тобто тут питання в тому, що чому я, як, наприклад, суддя, призначена на посаду, обійняла її там, не знаю, в 2014 році, в 2013 році, я довічно там повинна бути? Ну, тобто, якщо ми беремо там якийсь інший приклад, я лікар, випустилася з університету, перейшла там інтернатуру, мене призначають, розподіляють мене, як то було колись, не знаю, в маленьке містечко, десь там Чернігівська губернія. Це означає що? Що на пенсію я повинна звідти піти? Чи я людина, а в першу чергу я людина? Суддя хто? Суддя людина. А у мене можуть змінитися життєві обставини. Я не забороняю комусь і не заважаю комусь користуватися своїми правами, але я не хочу допускати порушення своїх прав. І це питання не до цих суддів, не до 8 суддів, не тих, хто підписували звернення, це питання до системи. Тобто якщо ми говоримо, що зараз не на часі, давайте пізніше, давайте наступний конкурс будете оскаржувати. Ну, серйозно, тоді ще хтось з'явиться, права якого когось будуть порушувати, як він вважає. Чому не оскаржували раніше? Вибачте. А для того, щоб піти до суду, нам як мінімум сили потрібні. Сили, готовність, розуміння того, у що це може вилитися. Це як з тим же самим домашнім насильством. Тобто жертва, яка підпадає під насильство, вона ж не одразу до поліції йде. Вона час, проходить певний час. Їй кажуть, що ні, не йди, не винось там, не знаю, з хати оцю всю грязь, ми все вирішимо. А потім вона йде, що робиться далі. В кращому випадку вона знаходить притулок, в гіршому випадку її вбивають. А потім у нас ось спільнота починає говорити, а чого ж вона не йшла раніше? Точно так і тут. Якщо ми зараз не будемо захищати свої права, якщо судді зараз не будуть захищати свої права, нам завтра не буде до кого звертатися в судову систему, в судову владу. Якщо вважати, що мої права порушуються, а тому ніхто не повинен, тому що хтось захищає свої, це, мабуть, моя проблема. Мені потрібно сісти і подумати, а в чому порушуються мої права? В тому, що зараз перевіряється законність проведення конкурсу? Так вибачте, якщо буде встановлено, що конкурс незаконний, то мої дії, якщо я вже займу посаду, вони теж будуть незаконні? Черговий колапс судової системи, ну, мені здається, це абсурдно, як мінімум. От хотіла би ще поговорити про наслідки власне дискримінації, бо ж толерантності до дискримінації. Я розумію, що це менше, напевно, правове питання, більше філософське або психологічне. Як ви думаєте, якщо людина, яка власне відповідає за те, щоб були враховані всі обставини справи, за те, щоб бути неупередженою, за те, щоб бути незалежною, за те, щоб бути об'єктивною, а насправді замовчуватиме в минулому проблему дискримінації, яка стосується її. На чому це може відбитися, якщо ми підемо трохи далі в майбутнє і побачимо процес, який зрештою може вести ця людина?
Дивіться, я не буду говорити, що будуть відбуватися страшні речі, тому що для суспільства, яке перебуває у стані війни, страшні речі – це, там, не знаю, вбивство, війна і так далі. Я хочу зазначити наступне, що якщо мене дискримінують, якщо я цього не помічаю, не тому, що цього немає, я просто цього не помічаю, мені простіше жити і казати, що дискримінації немає. І до мене приходить людина, наприклад, як до адвокатки, і говорить про те, що у мене проблеми, тому що я там не знаю. Ось у мене там є ознака, я Ромка, да, або... Я їй скажу про те, що слухайте, ну ось це нікому не цікаво. Вас позбавили житла, там, не знаю, вас побили або ще щось. Вас чому побили? Ну просто побили. Я не буду дивитися і приймати до уваги ті ознаки, за яких людину дискримінують, за яких людина отримує інше ставлення до себе. І до чого ми прийдемо? Ми прийдемо до того, що судова система не в змозі буде адекватно вести справи, які стосуються дискримінаційних питань. До чого це призведе? Це призведе до позовів до ЄСПЛ. До чого це призведе для держави? Це виплати шалених коштів, як компенсацію тим, хто там зазнав втручання в особисте життя, в дискримінацію в країні, і суди не змогли постановити законне, аргументоване, обґрунтоване рішення. До чого приведе компенсація? До сплати грошей. А гроші хто наповнює бюджет? Ми з вами. І питання. Я, наприклад, не хочу, щоб мої гроші, які йдуть в бюджет, йшли на компенсацію, там, не знаю, недопрацювання системи. Ну, ось чесно, не хочу. Хай вони краще йдуть в якісь більш нормальні і об'єктивні напрямки. Ну, окрім того, на мій погляд, ще один страшний наслідок – це унормалізація як насильства, так і несправедливого ставлення, так і дискримінації у суспільстві, котра, в принципі, коли стає звичкою, ми вже точно всі абсолютно не будемо цього помічати і, в принципі, жити в такому самому колесі, як колесі насильства живуть потерпілі, ми так можемо жити колесі дискримінації або несправедливості, що і так подекуди і не так вже рідко з нами трапляється. Юлія, я так розумію, що позов вже або подано, або ви вже готові подавати. Можете детальніше просто сказати, як це виглядатиме, як зараз виглядає. Взагалі, на сьогоднішній день оскаржено два рішення ВККС. Перше рішення від 2 липня 2019 року і друге рішення від 1 серпня 2019 року. Про рішення від 2 липня. Я можу тільки сказати ту інформацію, яка є з відкритих джерел, тому що в мене немає повноважень по даній справі. По конкурсу, який оголошено 1 серпня, позов було подано 8 серпня. Там 8 позивачів, і я їх представник, представниця. На сьогоднішній день відкрите провадження. Відзиву на наш позов ми ще не отримали. Тобто більше ніякої інформації в нас поки немає. Справа призначена до слухання на 2 вересня 2019 року. Чесно, дуже цікаво було почитати відзив, тому що все-таки ми посилаємося на рішення Конституційного суду України і цікаво, які аргументи будуть надавати наші умовні опоненти. Я ще хочу трохи додати щодо дискримінації. Я, ну, от коли я так вимушена вже була зробити такий певний камінаут в соціальних мережах і сказати, що я представляю інтереси цих суддів, тому що дуже велике протиставлення пішло. І замість того, щоб, скажімо так, їх підтримати, їх почали цькувати дуже сильно. І із того, що я бачила вже і в себе на сторінці, і те, що вже говорили, і, ну, скажімо так, в переході на особистості, ну, дуже, дуже шкода, що в нас суспільство ще не
немає поваги один до одного. Да? І ще ми не вміємо ще себе поважати і не вміємо поважати інших. І нам цьому треба буде вчитися. І цей приклад з суддями, це дійсно гарний приклад того, що судді, я про це писала в себе, вони просто зробили крок у прірву, тому що вони знали, що є вже випадки конкретні з людьми, де їм або відмовляли в подальшому проходженні, або там відкладали рішення щодо них. Тобто вони вже знали, що є такі певні слизькі моменти, але все-таки на це пішли. І це такий дуже гарний дзвоник того, що так як раніше вже не буде. І ми, ті, хто бачимо те, що тут дійсно є дискримінація, чого я знаю, що сьогодні соціальні мережі будуть обговорювати Яромка, адвокатка, я про зайчика історію. Це було сказано навмисно для того, щоб показати людям, що те, що вони не бачать дискримінації, не означає, що її немає. І саме на таких прикладах, можливо, дитячих трохи, ми намагаємося показати, що вона там є. Я, наприклад, більше ніж 2,5 роки вчилася для того, щоб її розрізняти, щоб її бачити. І тоді постає питання, можливо, треба ще якесь додаткове специфічне навчання проводити. Да? Тому що, щоб в мене інколи, коли я проводжу тренінги або якісь зустрічі щодо домашнього насильства або булінгу. Я завжди кажу, що от в мене таке дике бажання зробити просто перформанси якісь, щоб людина могла прийняти в ньому участь і відчути на собі, як це некомфортно і як дискримінація впливає на людину. Тому що дискримінація – це таке якесь дуже загальне слово, а за кожною історію – це історія життя і історія якоїсь поразки, де людина терпіла, історія якоїсь перемоги. Тому що ти, коли працюєш з випадками домашнього насильства, ти працюєш з конкретною людиною, і дуже багато часу потрібно для того, щоб вийти з цього колеса насильства. І так само і суддям також задаються питання, чого ви так довго мовчали. Потрібен був час і якась точка кипіння, і якась критична маса. І от все співпало в цьому році, і ми, як правозахисники, готові допомагати. І я дуже сподіваюся, що якимось певними зусиллями, навіть якщо суд прийме рішення не таке, як ми думаємо, скажімо так, і сподіваємося. Є, звичайно, Європейський суд з прав людини, і ми будемо рухатися далі, тому що ми бачимо і вбачаємо порушення саме конвенційних прав, не тільки національного законодавства. Насправді, Юля якраз зачепила тему, яку я хотіла би завершити нашу з вами розмову, якщо є питання у тих, хто зараз в залі, щоб вони мали нагоду поставити. Оксана, питання насправді до вас. Юля вже сказала стосовно того, що якщо рішення суду буде не таким, як ми сподіваємося, що дає мені нагоду поговорити про публічний тиск. Зараз дуже багато хто говорить, що будь-які публічні моменти висвітлення, концентрації уваги на питаннях, котре подальшому буде розглядатися в судовому порядку, котра зачіпляє, наприклад, вищу комісію, кваліфікаційну комісію суддів, може розглядатися під призмою тиску. Що це тиск, і, власне, ви хочете, щоб ваших клієнтів і клієнток підтримало суспільство, і це був би такий подвійний тиск на ВККС і на суд, який буде розглядати поданий 8 серпня позов. От, будь ласка, що ви можете сказати з цього приводу? Тиск на ВККС? Серйозно, да? Так, абсолютно серйозно. Тобто, дивіться, власне, цей брифінг не для того, щоб тиснути на когось. Тим більше, я дуже погано собі уявляю, яким чином можна тиснути на ВККС. Тобто, ми про що говоримо? Ми говоримо про те, що порушене право, ми використовуємо своє право, ми обираємо спосіб захисту, ми йдемо до суду, а говоримо публічно про цю ситуацію для того, щоб суспільство розуміло, в чому проблема, що в країні є проблема.
І проблема не в ВККС, проблема не в суддях в окремих, проблема не в Верховному суді. Проблема у нас системна і проблема у нас страшна. Ми не чинимо тиск. Ми говоримо про те, що всі державні органи, в тому числі, органи суддівського самоврядування або будь-які інші, повинні робити що? Вони повинні працювати в рамках закону. Все, крапка. Ми не вимагаємо нічого іншого. Ми не говоримо про те, що ВККС, там не знаю, тобто ми говоримо про те, що вони виходять за рамки своїх повноважень, ми говоримо про те, що вони порушують закон, але це не тиск. Це публічна позиція, і ми говоримо про те, що ми звертаємось з позовом. І так, звісно, Верховний суд буде розглядати справу. Ми не знаємо позицію наших опонентів. Ми її вивчимо. Верховний суд винесе рішення. І так, сторона, яка буде не згодна, або одна, або інша, вона має право оскарження далі. Це не про тиск, це про публічність, це про те, щоб суспільство розуміло, що є проблема. Тому що у нас картинка судді, яка склалася? Мерс, Рендж Ровер, лабутени і так далі, і тому подібне, ніяких проблем немає. Проблеми є, тому що вони теж люди. І як громадяни України, вони мають право звернутися за захистом до суду. Дякую, Оксано. Нагадую, що в брифінгу беруть участь адвокатки і правозахисниця Оксана Гусь і Юлія Черватюк. Ми говоримо про дискримінацію суддівства. Вже 8 суддів подали позов стосовно неправомірної, на їх погляд, процедури, яку запропонувала своїм рішенням Вища кваліфікаційна комісія суддів. І я прошу, якщо у вас є запитання, ви можете поставити, а якщо ні, то ми завершуємо нашу розмову з вдячністю до Українського медіакризового центру. Будь ласка, якщо є питання, ставте. Питань немає. Я дякую вам за те, що ви погодилися публічно проговорити цю ситуацію, тому що, на мій, зрештою, погляд, як людина, яка працює в медіа, це якраз інформування і якраз правосуддя. Тобто ми говоримо про правосуддя в публічному просторі. Це абсолютно нормально для країни, в котрій діє конституційний принцип верховенства права. Дякую вам, Юлія Черватюк, Оксана Гусь. Дякуємо.